Доброго ранку, 8.30. На Суспільному мовнику «Я Поділля» випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. У Полонському районі суд позбавив батьківських прав батьків 15-річного хлопця. Про це розповіла прес-секретар Полонського районного суду Валентина Бобрівник. За її словами, представник 15-річного хлопця спочатку звернувся до органів опіки та піклування, а потім з позовом до суду про позбавлення батьківських прав та стягнення аліментів на користь дитини. Згідно Сімейного та Цивільно-процесуального кодексів України, рішення задовольнили. Рішення суду задоволено суддею, оскільки батьки самоусунулися від виховання дитини, вони не займалися ним, вони його не провідували, вони йому не допомагали ні матеріально, ні фізично, ні морально, вони його не провідували в школі, займалися, як неблагополучна сім'я, вони ніде не працювали і зловживали спиртними напоями. Позов задоволено на користь позивача. Стягнуто, позбавлено батьківських прав батьків і стягнуто аліменти в розмірі 50% прожиткового мінімуму для відповідного віку дитини і до повноліття дитини. Рішення набере законної сили через 30 днів з дня винесення. Чому 15-річний хлопець забажав позбавити своїх матір і батька батьківських прав та хто тепер опікуватиметься неповнолітнім, дізнавалася Тетяна Ворожцова. Подробиці у наших вечірніх випусках новин. Теплову електростанцію планують побудувати на території Славутського індустріального парку. Працюватиме вона на дровах із непромислових порід дерев. Від такої деревини лісівники щороку вичищають лісові масиви та дешево продають її. Міський голова Василь Сидор каже, ТЕЦ забезпечить електрикою і теплом три теперішні промислові об'єкти індустріального парку та частково комунальні підприємства Славути. Якщо інвестор це реалізує, це буде дуже корисно для України. Тому що, в першу чергу, ми знаходимося також в регіоні, де досить багато такої деревини, яка не користується попитом. Так? І він спроможний сьогодні буде закуплювати там десятки, сотні тисяч кубічних метрів за приємлену ціну і виробляти електроенергію на альтернативи, крім того, мати тепло, яке можна буде використовувати на підприємства, які будуть тут, і для споживання населеннями, підприємствами, комунального підприємства. На території Славутського індустріального парку в 1,5 кілометрах від житлових масивів міста зараз працюють три промислові підприємства, де близько 800 працівників виробляють з місцевої сировини сантехніку і вхідні та міжкімнатні двері. Інвесторам, каже головний архітектор Славути, створюють комфортні умови праці. Натомість, каже Віктор Гендзюк, громада отримує від них необхідне. Залучення інвестицій – це є, в першу чергу, робочі місця для славучан, для мешканців, які є в об'єднаній нашій громаді, яка була створена, для околишніх сіл. І, відповідно, достаток наших громадян, і, відповідно, сплачуються податки в бюджет міста. І це дає можливість також розбудовувати об'єкти соціальної інфраструктури, дорожнього господарства, об'єкти інженерно-транспортної інфраструктури. Індустріальний парк, територія якого 50 гектарів колишніх земель Міністерства оборони, забудована менш ніж на третину, тому на інвесторів тут чекають. Та не на всіх, каже головний архітектор міста. На цю територію можуть бути залучені будь-які підприємства, які не створюють небезпеки для життєдіяльності людей. Бо в першу чергу це є, щоб зробити комфортним прожиття людей в місті. 130 юнаків та дівчат віком від 2002 до 2008 років народження беруть участь у відкритому зимовому чемпіонаті області з плавання. Змагаються спортсмени в обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді в двох вікових групах. У програмі змагань 19 дисциплін, дистанції від 50 до 1500 метрів різними стилями плавання. Більше розповість Андрій Гуменний. На дистанції 100 метрів у вільному стилі на першому запливі з результатом 1 хвилина 15 секунд перемогу здобуває Іван Чиш з Нетішина. Хлопець каже, тренується 6 разів на тиждень. Я хочу давати примір своїм друзям, як треба старатися. Я хочу
кожен день на тренування. У відкритому зимовому чемпіонаті області з плавання участь беруть спортсмени з Теофіпля, Нітішина та Хмельницького. Змагаються у всіх стилях плавання, розповідає головний суддя змагань Тетяна Гречух. Будуть всі види плавання, це 50, 100, 200 метрів всіма спортивними способами, батерфляй, брас на спині. Комплексне плавання також та естафетне плавання сьогодні є 4 по 50 метрів вільний стиль. Учасниця з маю з Теофіпля Мирослава Кушнір займається плаванням 3 роки. Дівчина каже, що перемогти потрібно вірити у свої сили. Якщо ти навіть пливеш, не потрібно казати, ти не зможеш, треба вірити в себе і досягати всього, що ти хочеш. Мирослава Кушнір додає, у Хмельницькому є професійні плавці, рівня яких вона намагається досягти. Дуже подобаються спортсмени, от, наприклад, в Хмельницькому Коваленко, Андрій, Тоненка, Ірина, вони дуже класно пливуть і потрібно з них брати приклад. Учасник змагань Хмельницького Андрій Коваленко займається плаванням 10 років. Хлопець розповідає, у його родині усі займаються спортом. Виконав майстер спорту України в минулому році, в 2018 році осінню, в листопаді. Це як мій стиль життя плавання, а от мої батьки, там сестра, просто як для фізичної підтримки організму, можливо, займаються спортом, там плавають. На цих змаганнях відбудеться відбірна зимова чемпіонату України з плавання. Андрій Гуменний, Олександр Горшевський, новини на Суспільному, Хмельницький. Наш випуск завершено. Далі в ефірі «Я Поділля», «Твій ранок». Ми з вами зустрічаємося о 13:30.